Цілодобова підтримка фахівців, необхідні умови для комфортного перебування та ще більший спектр послуг надають у кризовій кімнаті на Хустщині. У 2023 році ми підписали меморандум про співпрацю між міською радою і громадською організацією «Неємія». І були відповідні напрацювання, і прийнято було рішення зробити такий безпечний простір для жінок і осіб, які постраждали від домашнього насильства в місті Хуст. І відбулося ось це ремонт, відповідний відбувся. Зробили, закупили обладнання, засоби, і на сьогоднішній день тут нас можуть перебувати 6 осіб, і в тому числі 2 дітей. Кімната кризового реагування – це безпечне місце перебування постраждалих осіб від домашнього насильства. Це тимчасовий притулок для осіб, які зазнали домашнього або гендерно зумовленого насильства. По направленню мобільної бригади або поліції жінка потрапляє в денний центр соціально-психологічної допомоги. Ми скеровує мобільна бригада до нас. Ми поселяємо її в кризову кімнату, і до 10 діб вона може перебувати тут у безпеці, забезпечена ліжкомісцем і всім необхідним для спокійного перебування. Окрім того, постраждалі зможуть тут отримати необхідну допомогу від фахівців різних галузей. Цей простір розтворено завдячуючи спільним зусиллям Фонду ООН галузі народонаселення UNFPA, USAID, а також Міністерству соціальної політики спільно з Хустською міською радою, спільними зусиллями за кошти спонсорів Агентства у справах народонаселення було створено даний центр перебування. У кризовій кімнаті жінкам та дітям, які постраждали від домашнього насильства, гарантується безпека і надається цілодобова підтримка фахівців. На жаль, в нашій громаді, як і по всій Україні, випадки домашнього насильства неподолені, і люди потерпають, вони просто, коли не було ще мобільних бригад, просто не говорили про це, замовчували. Але на сьогодні вже люди звертаються, і в даному просторі вже в нас перебували люди із дітьми, зокрема, і отримували відповідні послуги. Адреса кризової кімнати не розголошується задля безпеки постраждалих. Потрапити до кризової кімнати можна за особистим зверненням чи за направленням поліції, мобільної бригади чи інших соціальних служб. Фахівці переконують, постраждалим гарантується безпека.